І так, система запущена. Як бачимо, що встановлено значення під регулятор 3,20 фактично. І це означає, що системі не вистачає тиску і активовані зараз обидва перетворювачі частоти. Перший перетворювач частоти активовано на 50 Гц. І другий перетворювач частоти так само активований на 50 Гц. Це значення підрегулятора, що в нього встановлено, це фіксується з його власного аналогового входу. Тобто в реальних умовах у нас би було два датчика, які б фіксували однакове значення. Так як в наших умовах є потенціометри, тому тут доводиться самостійно шукати баланс по тиску. Але в даному випадку він ігнорує ці значення, так як бере значення з майстра. Так, переходимо до програмного забезпечення суму, де це більш наглядно показано. Як бачимо зараз, інформація, що обидва перетворювачі частоти запущені, обидва з однаковою частотою. Також бачимо їхню швидкість і бачимо час напрацювання. В одного час напрацювання 47 хвилин, іншого час напрацювання 2 години 29 хвилин. Тепер почнемо змінювати тиск так, щоб перетворювачі частоти почали скидати оберти. Отже, змінюємо тиск. Тобто в реальних умовах тиск збільшується до певного значення. І ось ми вже можемо побачити, що обидва перетворювачі частоти починають скидати свою швидкість. Це відбувається з певною затримкою, тому що передача йде по модбасу. Загалом вони синхронно починають скидати свою швидкість до 30 Гц, тому що 30 Гц – це мінімальне значення. Вони скидають значення, якщо значення тиску не змінюється, один із насосів буде відключатися. Відключиться насос 2, тому що в нього час напрацювання більший. Зараз ми це продемонструємо. Ось. І вже ми бачимо, що другий насос у нас не працює. Перший насос намагається опустити значення тиску. Якщо ми почнемо його змінювати, в системі буде не вистачати тиску, перший перетворювач частоти запустився і повністю розігнався, йому потрібен ще. Далі запускається другий перетворювач частоти. І так система буде працювати постійно, регулюючи таким значенням тиску.